Життя моє тут досить трагічне. Я мушу бути найспокійнішою від усіх, хоч я, власне, найменше маю ілюзій, а через то й надії. Щодня мій друг розмовляє отим своїм позвучним голосом, немов шелестом, про те, як ми вкупі за границю поїдемо, в Швейцарію, як то гарно зустріти там весну. А я весни так боюсь, як того, чого не можу назвати. І я кажу йому, що поїду з ним, що буду з ним, аж поки він поправиться. Всьому правда те, що я не покину його так, як його покинули інші його друзі. Я з ним останусь, поки буде треба. Ви ж розумієте мене.